Вітаю всіх глядачів телеканалу НТК. Сьогодні у програмі «Цікаві люди» поспілкуємося із хореографиною, заслуженою діячкою мистецтв України, керівницею народних танцювальних колективів «Покуття» та «Сварга» Мирославою Воротняк. Пані Мирославо, вітаю вас у нашій студії. Поговоримо сьогодні про мистецтво і про те, чи це мистецтво на часі, чи маємо зберігати наші танці, наші традиції, чи маємо ми їх презентувати в світі і як маємо це робити. Але найперше, хочу ближче познайомити нашу аудиторію з вами. Отож, кілька слів. Танець обрав вас, чи ви обрали танець, як все це відбувалося, звідки ця любов до хореографії? Танець все ж таки, мабуть, обрав мене, бо тому що я почала танцювати ще з садочка, мабуть, як і кожна дитина. Але що стало таким основним поштовхом зразу з садочка, як мене запримітили на звіт міста, відправили в область, саме одну особу з садочка – це я була. Угу. І якось воно так пішло, школа. А потім переїзд з Тернопільщини сюди, на Коломийщину. І тут народний ансамбль танцю «Покуття», Дана Демків. І вона найбільше, фактично, це вона привила мені саме любов до народного танцю. Потім вже навчання. І таким чином я без народної хореографії, взагалі без хореографії, ну, вже не знаю себе, свого сенсу життя не відчуваю. Також в театральній діяльності я активно працюю як балетмейстер, як режисер по пластиці. Дуже цікаво це. Власне, очевидно, в навчальних закладах вивчають оці витоки нашого народного танцю. Якого коріння от вони сягають? Ви знаєте, я навчалась в Академії мистецтв в Києві. Викладачі надзвичайно хороші. Це і Мирослав Вантух, і Наталя Корисько. Це саме ті люди, які... Золотий фонд України. Це також Дана Демків. Це на їхніх мистецьких творчих оцих роботах потрібно і навчатися. Адже вони, їм передалися наступне попереднє покоління і... Вони це оберігають, плекають і популяризують. Ну, про «Покуття» можна говорити безкінечно. Такої історії навіть не знаю, котрий колектив ще має. У нас на Прикарпатті, напевно, ніякий. «Покуття» знав увесь світ, воно гастролювало в всьому світі. Потім був якийсь період, вже не так це все активно було. Зараз, фактично, колектив, який виплекав Мирославу Воротняк, тепер в руках Мирослава Воротняк. Отже, що будете з цим робити? Ну, ви знаєте, коли так склалася ситуація, війна, це ж не тільки через те, що почався якийсь занепад. Все ж таки це різні фактори, які впливають на той чи інший колектив. Дякуючи Дані Петрівні, її такій енергії ентузіазму, в першу чергу, вона змогла не тільки створити шедеври українські, українського покутського краю, а і зберегти їх. І головне моє завдання – саме не втратити ці такі творчі доробки, театралізовані, навіть її концертні номери, щоб вони не пропали. Саме їх зберегти для майбутнього покоління. Я надіюся, що буде, молоді люди будуть зацікавлені в цьому, аби приймати участь. Я також хочу сказати, що в моєму житті, коли з'явився народний ансамбль танцю «Покуття», коли я стала до керівництва, мені в цьому дуже допомогла пасічна пані Ганна. Так, це 9-та школа. Я звернулася, що мені потрібні хлопці, дівчата. В чому вона посприяла? І хочу сказати, що дякуючи от таким керівникам, які зацікавлені саме в народній творчості, і може не тільки популяризуватися український народний танець, а взагалі зберегтися вся українська культура.
І хочу сказати, що вони на останньому випускному затанцювали танець «Аркан». Такий патріотичний мистецький твір вийшов на дуже хорошому рівні. А як взагалі зберігається хореографія? От я собі ставила це запитання. От якось ці рухи, вони змальовуються, на відео фіксуються. Тобто, ну, щоб передати, наприклад, от танцювали 20 років тому цей танець і знов хочуть відновити чи поставити. От як це зберігати? Ну, в першу чергу, щоб передати цю енергетику і такий оцю ізюмінку саме цього танцю, це безпосередньо має людина передавати, яка танцювала саме той номер. Вона знає, як керівник його ставив, заради чого, як керівник це подавав. Ну, саме таким чином. А колись то вивчали по книжках, по відеорядах. Зараз в Ютубу багато один в одного дивляться. Хтось має велику фантазію, то щось додумає. Хто має більш такі завдатки докопуватись до істини, ще їде в села, ще щось питає, спілкується з старожилами і таким чином, включаючи свою фантазію на основі хореографічного матеріалу, на основі цих елементів, які притаманні тому чи іншому селу, створюють такі хореографічні номери. Пані Мирослава, скільки років ви були учасником покуття? Ну, скільки танців пам'ятаєте? Ну, я пам'ятаю усі танці, за винятком останнього номера, які вже були зроблені після того, як я вже перестала ходити, коли утворила свій народний ансамбль танцю «Сварга». І, власне, до нього ми плавно переходимо. Саме ваше дітище, колектив «Сварга» також дуже добре нам відомий, знайомий, неодноразово і матеріали ми робили про цей колектив, про перемоги в різних конкурсах. Скільки йому років? Чи була це, скажімо так, певною мірою ностальгія за покуттям, коли ти розумієш, що ти вже не можеш бути як учасник, та? Тому що там треба молодших, можливо, чи тих, хто має більше енергії, ну не знаю, так? Тобто не танцюють там все життя все-таки на сцені, так? Тобто як от воно це відбувалося, зародження саме «Сварги», яка була тоді ідея? Саме «Сварга» зародилася, коли, ну, я ж була ще в покутті, якби репетитором, але все-таки допомагаючи і аналізуючи якісь матеріали, аналізуючи своє життя, все-таки хочеться мати щось своє, утворити щось своє. Ну, по крайній мірі, попробувати. Якісь свої ідеї, зрештою. Так, правда, так, так. І таким чином, ну, на початку цей колектив був утворений, він називався «Квіти покуття». Потім, щоб не виникало «Квіти покуття» і «Покуття», якісь, ну, непорозуміння, щоб не виникали, переназвали, був колектив «Дихання». Але в цьому колективі «Дихання» я практикувала різні стилі. Це був театр танцю «Дихання», і це був стиль, ми там танцювали і степ, і модерн, і народну хореографію. Ну, зрозумівши, що все, і бальну хореографію, зрозумівши, що все нараз ти не можеш потягнути, тому що отримуючи навіть оце молоде покоління, яке ти виховуєш на майбутнє, ти все ж таки маєш обрати один стиль. Ну, і таким чином воно само собою. Я не відмовилася від різної хореографії, але все ж таки народна хореографія, вона більш мені близька, притаманна, і я її надзвичайно люблю. Вивчати саме ці строї, адже Покутський край надзвичайно цікавий, кожне село має свій стрій, свій головний убір, і саме в цих строях я просто кохаюся. І через це все ж таки дихаю до народної хореографії якось не клеїться. То виникла ідея «Сварга». Так, а так як вишивки, елемент на скринях – це є елемент «Сварги». І так зародилася назва, закріпилася назва колективу «Сварга». А я, власне, хотіла запитати, що це означає. Тобто це якийсь узір, називаємо це так, це, так? Так, це елемент якби рівноваги. Це чоловік, жінка, права, ліва сторона, вогонь, вода і одне одного, якби врівноважують. Так, бо коли береш там праву сторону, це вогонь, то ти спалахуєш її, а ще коли ліва сторона до тебе доповнюється, відповідно, є гармонія. Є баланс, ага. Так. Наскільки охоче молодь
береться до народного танцю, чи хочуть ходити зараз хлопці, дівчата, чи подобається це їм, бо чи важко конкурувати з сучасними танцями? Ви знаєте, завжди народний танець, як то сказати, був поза конкуренцією, тому що він не настільки популяризувався. Навіть от фестивалі, не було фестивалів суто народного танцю. Це лише був фестиваль, конкурс вірського і арканове коло. Потім з'явилися толока в Харкові. Ну так, по чуть-чуть з'являлися суто народного танцю. Ну, в більшості це є мішана структура. І багато сучасності, багато бальності. І все ж таки не популяризувала Україна саме український танець. Угу. Хоча це головне завдання – популяризувати свою націю. Ну, вже багато років ми в Коломиї, власне, завдяки вам маємо фестиваль саме народної хореографії «Покутські витоки», і цього року він також відбудеться. Можливо, кілька слів, власне, про це. Чи це була пауза минулого року, чи не було паузи, чи він безперервно йде, хто зголосився приїхати, як ви готуєтесь? Саме «Покутські витоки» вони започатковані мною і Тарасом Магдичем, царство йому небесне. Також дуже хочу подякувати на той момент відділу управління культури, які також підтримували дирекція Народного дому. Це в 2016 році перший фестиваль відбувся на сцені Народного дому. В ньому було задіяно 6 областей з України – Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, Дніпропетровська і Київська область. І, власне, вони представляли етніку свою, так? Свої строї, свої рухи. Так, кожен представляв свою культуру, свого краю, ну, в більшості. Дуже важко знайти саме ту етнічну культуру і на основі цієї етнічної культури зробити свій номер. Багато хто привозив гопаки, гуцулки, які не дуже притаманні тому краю. Ну, гуцулка – це наша ж правда. Ну, так, але, наприклад, приїжджали з Київщини чи з Полтави. То не гуцулка не може бути. Так, абсолютно. А ще чи гопак? Ми так собі уявляємо, можливо, то й не так. Ну, то і так, і трішечки не так. Це кожна область має свої танці. І потім з'явилася Волинь, з'явилася Полтава, додалися колективи з-за кордону. Це з Польщі, з Боснії і Герцеговини, з Грузії, з Румунії. Це також дуже робить фестиваль знаковий, особливо для Коломиї, для Покутського краю. В період повномасштабного вторгнення перший рік не робили і минулого року не робили. У 2022 році ніхто фестиваль не робив. А в 23-му я вже не пригадаю. В 23-му ми робили фестиваль. Але дуже так, як сцена була зайнята, то ми його робили в Саджівці. Угу. Так. Також приїхало дуже багато колективів, але це було так дуже, ну як не так розгорнуто, як завжди. Тому що на цьому фестивалі відбуваються різні майстер-класи по строях того чи іншого регіону. Зав'язування головного убору, вишивки, виставки майстрів. Тобто, вже виходить за майже просто танцюємо, так? Тобто, пізнаємо глибшу культуру. Так, тому що саме танець, він не виникає ні з чого. Угу. Це він також, як то кажуть, відкриваємо скриню і витягуємо все. Витягуємо і костюм, і витягуємо музику, і витягуємо танець. Головне, не забуваємо своє рідне. А Коломия, який танець? От коломийський? Коломийка? Коломийка. Тобто Коломийка. Гуцулка – це швидше ближче до гір, а аркан – це також, так? Аркан, я ж три назвала, бачите. Так, також падеспанець – це… Це наш, так? Так. Угу. Ну, є польок багато, притаманних саме коломийському краю. Особливо подивитися на танці Дани Демків, можна зрозуміти, що це... То все наше? Так. Можемо пишатися. Так. То, направду, я бачила... Це Івано-Франківська область. Дуже красиво, насправді. Я знаю, що покутські витоки їдуть за кордон також. То як то буде? Ви вже розповідали до початку власне програми, що плануєте їхати з колективами в Німеччину. Що то буде?
теж десь воно так в руслі покутських витоків, я так розумію. Так. Ви знаєте, зимою була я запрошена таким колективом в Мюнхені, як і балетна школа Жаною Дідковською, яка керує цією школою, де було проведено майстер-класи. І так за чаєм, оговоривши, ми так якби запланували наперед щось такого плану провести, і щоб цей захід мав можливість зібрати кошти для Збройних сил України, щоб не тільки приїхати показати свої красоти свого краю, а ще і допомогти нашим військовим. Угу. Тож буде задіяно 5 колективів. Це Народний ансамбль танцю «Сварга», Народний ансамбль танцю «Покуття», також з Нижнього Вербіжа Народний ансамбль танцю «Гомін Карпат», з Чернівецького училища над Прутом, і також з Народного дому оркестр народних інструментів «Гуцульська мрія». Це молоді люди, які лише починають, але хотілося б їх підтримати також і показати, що вони на правильному шляху, що українська музика, українська культура також дуже важлива не тільки в Україні, але й за кордоном. Я думаю, що німці і інші учасники чи гості фестивалю будуть подивовані насправді цими дійсно розмаїтими строями, прикрасами. І я знаю, що в Покутті вони всі оригінальні, давні, це збиралося дійсно десь по скринях. Чи збереглись вони, чи вдається ще поповнити ці запаси, десь повишуковувати? Ну, ви знаєте, на рахунок поповнення запасів дуже зараз складновато, адже фактично не фінансується. А дякуючи Дані Петрівні, вона назбирала надзвичайну колекцію. Це і сардаки, і кіптарі, і обгортки, і запаски. Ну, дякуючи, дякуючи такому надбанню, управління культури має чим гордитися. Коломийське. Наскільки, на вашу думку, пані Мирославо, власне, на часі фестивалі чи просто концерти, постановки танців? Ми розуміємо, що Україна переживає найважчі свої часи, і чи, власне, в тему все це? Ви знаєте, ну, так як на мою думку, я не можу виражати думку всіх, але в любі часи військових дій чи війни все ж таки культурні події відбуваються, відбувалися і повинні відбуватися. Ну, маючи те, що культура завжди така, вона недофінансована, вона завжди фінансується надлишком, що в місті, що в області, що взагалі в Україні. Культура, на жаль, завжди відчуває свою таку другорядність. Хоча я вважаю, що культура – це стержень саме нації, та, це є стержень тої ж нації. Адже культура – це виховний процес. Вона виховує моральні цінності. Культура утверджує українську ідентичність. Ну, та, власне, і ворог що закладає... хоче сказати, що ми з ним та один народ. Там так, ти, ну, не просто не один. Абсолютно. Кардинально різні. Подивитися так. Тільки навіть оті ж танці, які ми можемо абсолютно показати в світі. І ця же ж культура закладає фундамент для націотворення. Так. А коли, от коли говорять, що навіть той же ж фестиваль, чому його не проводити? Приїжджають малесенькі, середні, старші, молодші. Потрібно проводити. Ну, так, а я навіть ростуть, вважаю, абсолютно вірно, я вважаю, що той, хто говорить, що культура не на часі, це є ворог українського народу. Тому що оця прогалина культура, якщо не ми заповнимо, то прийде ворог і ворог заповнить своєю ж культурою, що він і робив до цих днів. Ми ж виховувалися всі на російській культурі. Це і театри, це були взірці, хоча ми мали своїх взірців. Це хореографи також. Ми мали своїх, виявляється, взірців, які, ну, недовивчені, недосліджені. Ми багата Україна, ми багата країна всіма надбаннями. Просто їх треба витягувати і також популяризувати. І зберігати. Та я не знаю, чи ми вже осягнули, наскільки ми багаті. Це, здається, так, що досі не осягнули. Але я хочу ще сказати і той момент, що культура на часі не тільки через те, що в нас отакі головні завдання кинути оце зерно діткам,
і в них воно проросте. А ще ті же ж діти, юнаки, дівчата, вони відчувати повинні не тільки задоволення, бо в час війни це всі ж в трагедії були, mm-hmm. це зриви, це взагалі нерозуміння цього світу, що відбувається, куди бігти, що робити. Так. А вони відчувають свою потребу, що вони допомагають Збройним силам України своїм танцем, своєю піснею, віршами, своїми виставами. І це головне завдання, тому що зараз всі донатять, зараз всі волонтерять для того, аби перемога. Відбулася перемога. Пані Мирославе, ви вже згадували про те, що однією зі сфер діяльності є також постановка, хореографічних елементів, власне, в театральних постановках. Балетмейстер, тобто пластика акторів. В яких театрах доводилось працювати, ставити свої роботи, і чи робите це зараз? Так, працюю, я хочу навіть сказати, що в 2013 році я була задіяна як хореограф в виставі російського театру в Луганську, російської драми. І що хочу сказати, що в 2014 році відбувається отаке, а в 2013 році всі актори зі мною розмовляли українською мовою. І взагалі там, де є культура, є порозуміння. І як балетмейстер я працюю з 2008 року в різних театрах, а в Коломийському театрі з 2003 року. І коли була зароджена Сварга, теж в 2003 році. Як ви все встигаєте? Якось Бог допомагає поєднюю. Остання робота була в Чернівецькому театрі, це Ромео і Джульєта. Ні, остання робота була Вовчиха, перепрошую. Це в якому театрі? Це в Чернівецькому театрі. Ну, це вже не йдеться тільки про там національні танці, тут в загальному, так? Пластика. Так, це йдеться і про часу, і так? Про так, і про пластику, і про хореографію, і про поєднання акторської майстерності з пластикою. Це не тільки хореографія. В театрі це може бути мить хореографічна, яка переплітає ту чи іншу сцену. Зараз на даний момент ведеться співпраця в Коломийському театрі з чернівецьким режисером. І я запрошена як балетмейстер. Пані Мирославе, так на завершення. Яке майбутнє, на вашу думку, в українського народного танцю? Як ми маємо не загубити це, примножити? Ви знаєте, щоб його не загубити, є от такі люди, які, як Дана Демків. Це простий спосіб відомі. Танцювати його, так? Так, танцювати – це в першу чергу. Танцюючи його, ми його популяризуємо. Але щоб він набув всесвітнього значення, це потрібно державні проекти, і держава повинна бути в цьому зацікавлена. От такий приклад, як пані Ганна, директор 9-ї школи, це є от саме той приклад, виховуючи учнів на народному танці, тоді буде результат. Це не йдеться, що треба забути всі стилі. Ні, навпаки. Але так, як от гонір, щоб був гонор, гонорова людина, я українець, я от танцюю, наприклад, ти танцюєш там самбу, а ти хто? Ну, ти українець. І ти самбу, а ти хто? Ну, а я англієць. Так, аркана танцює. Аркана танцюють суто українці. Так що тут є от така велич нації саме в народному танці. Ну, і нагадаємо, коли саме в Коломиї відбудуться Покутські витоки? Цього року Покутські витоки в Коломиї відбудуться 3-4 серпня. 3 серпня це буде така фольклорна частина, а відкриття перед писанкою 6 вечора, потім конкурсна програма 4 числа і заключний концерт і гала-концерт буде 6 вечора перед писанкою у неділю 4 серпня. Я також би хотіла, щоб в цій студії була начальник управління культури. Цього року, я надіюся, буде
таке більше підтримки, хоча тому що дуже нелегко в час війни без фінансування що зробити, а коли є плече, коли є взаєморозуміння і підтримка один одного, то от виникають такі фестивалі і завжди легше. Я хочу сказати, що у мене ще є громадська організація «Артпростір Коломия», то цьогоріч така от саме підтримка цього фестивалю – це буде за сприяння Національної спілки хореографів України, що дуже велично в цьому світі хореографії і світі мистецтва. Це управління культури, це Івано-Франківський навчально-методичний центр Прикарпаття. І колектив звідси? Також «Артпростір Коломия». Колективи ми плануємо, але це, бачите, така ситуація, що... Ми говоримо про цей період, коли так, ми спілкуємося. Суто будуть з України. Це буде Київська область, це Чернівецька, Тернопільська, Івано-Франківська, Полтавська, Хмельницька і Одеська області. Ну, це поки що попередньо так колективи заявилися. Так, але вже будемо бачити в процесі, як воно буде виникати. І цьогоріч будуть дуже обмежені нагороди, що хоча я дуже цим переживаю, тому що коли люди приїжджають, привозять молодшу, середню і старшу групу, ну, варто якось відмічати той чи інший колектив. От за це я дуже переживаю. Але я надіюся, що разом з управлінням культури все буде добре. Переконана, що все вдасться, і коломияни прийдуть дивитися на мистецтво інших областей, бо це ж так цікаво. Ми знаємо свої танці, вони знають свої, от обмінюємося. Так. Власне, синергія ця відбувається і вартує піти подивитися, не пропустити це хороше дійство. І я теж закликаю долучатися і підтримувати і тих людей, дійсно, які приїдуть, витратять свій час, привезуть своє мистецтво і очікують отримати, скажімо так, вдячний фідбек від нашої коломийської аудиторії. І крім того, це будуть зібрані кошти, передані на Збройні Сили України також, бо тому що навіть з хореографів наші хлопці воюють і також які мають свої потреби. Так що це не тільки будуть донати від глядачів, але від учасників також. Ну, хто скільки зможе, це ніхто нікому не каже, це участь безкоштовна. Що ж, я дякую і нашій аудиторії нагадаю, що спілкувалася зі мною в студії Мирослава Воротняк, заслужена діячка мистецтв України, керівниця народних колективів, хореографічних колективів «Покуття» та «Сварга», балетмейстерка. Просто хороша, гарна коломиянка. Дякую, пані Мирославо, за цікаву розмову. До нових зустрічей. Ви дивились програму «Цікаві люди». Побачимось. Побачимось.